Юрій Кирилович, ну, по-перше, зі святом, День державності, а потім, ну, мабуть, коментарі відносно того, як наша Раша привітала Україну. Ну, люди є загиблі, є поранені. Що відповісти словочанам? Тим паче, що недалеко від нас було обстріл. Так, святом всіх, друзі, з Днем державності. Те, як нас в лапках привітали сьогодні зранку, це означає, що вони визнають нашу державність. І хіта бісить, я би сказав. Да, і вони цього бояться. Вони цього бояться, що ми справді держава, яка відбулася, держава, яка може себе захистити. Так, сьогодні зранку ми прокинулись всі від вибухів, які були добре чутно. Згодом ми маємо інформацію про приліти до Гончарівської громади, ми маємо інформацію про приліти до Вижгородського району. В одне із сіл частину ракет збило ППО, але загалом було випущено більше 20 ракет з сторони Білорусі. Саме звідти відбувався цей обстріл. Війна нам нагадала, що вона поряд. Що вона поряд, що небезпека нікуди не поділась, і реагувати на сирени все-таки треба, принаймні залишатись в максимально безпечних місцях, де ми можемо бути. Зрозуміло, що в нас немає бомбосховищ, як таких справжніх бомбосховищ, але є укриття, є правила трьох стін, які варто дотримуватись і берегти себе. І відносно бомбосховища нашого, яке не спрацювало, як кажуть, мені позвонили, що не працювало бомбосховище. Мова йде про укриття в четвертій школі. Да, воно справді було закрите, розбирався з цією ситуацією з самого ранку. Підтверджена інформація, що було закрите, тому що ми розпочали там ремонтні роботи в підготовці до навчального року, облаштувати, щоб більш комфортно було нашим дітям. Привезли будівельні матеріали, будівельники вирішили, що уберегти матеріали дуже важливо, закрили відповідно двері. Вирішуємо це питання для того, щоб матеріали зберігалися в окремій кімнаті, а доступ до сховища був постійно. Крім того, сховище є в центрі підготовки персоналу ДСП ЧАЕС, воно там облаштоване, а близько 40 осіб воно може розміщувати. Тому ті, хто далі від 4-ї школи, ніж від центру підготовки персоналу, будь ласка, користуйтесь цим сховищем, воно також має бути в доступі. Ще раз перевірили, щоб сховища працювали. Ми розуміємо, що потреба в них все-таки є. Звичайно, ми ставимо собі за мету відпрацювати таку комплексну програму, потужну програму. Це не буде за місяць-два, це нереально. Але за рік, от оптимістичний прогноз за рік, можливо, півтора-два, ми маємо отримати бомбосховище на прикордонній території не лише для Славутища, а для всіх прикордонних громад, розуміючи, з яким сусідом ми маємо справу, і сьогоднішній ранок нам про це дуже добре нагадав. Дякую вам. Ще раз Днем Державності. Днем Державності, Україна. Ми переможемо. Я вірю в наші Збройні Сили, вірю в вас і вірю в нашу Україну. Дякую.